Морква. Класифікація – різноманітність. Морква належить до родини зонтичні – апіасія. Виду – морква посівна – даукус карота. Цю овочеву культуру вирощують заради її коренеплоду. Існує два підвиди. Західна морква – карота сатівус, в основному дворічна. Східна морква – карота атрорубенс, в основному однорічна. Деякі сорти моркви досить скоростиглі. Інші ж вирощують для зберігання. Коренеплоди можуть варіюватися від білого до чорнуватого кольору, включаючи жовтий, помаранчевий, червоний або фіолетовий. Їх форми також дуже різноманітні. Запилення. Суцвіття моркви – це зонтик, що складається з дрібних квіток, які в основному двостатеві. Але тичинки – чоловічі статеві органи. Дозрівають раніше маточки – жіночого статевого органу. Так що в одній квітці немає самозапилення. Квітки не розпускаються одночасно. Тому може статися самозапліднення в одному і тому ж зонтику, або між двома зонтиками однієї рослини. Також відбувається запліднення між парасольками різних рослин. Тому морква є алогамною рослиною, комахи є основними запилювачами. Отже, існує ризик перехресного запилення між різними сортами. Морква також може схрещуватися з дикою морквою, яка росте в багатьох частинах світу і чиї гени домінуючі, як і у всіх диких видів. Дика морква дуже впізнавана по маленькій чорній квітці в центрі суцвіття. Щоб уникнути небажаних міжсортових схрещувань, два сорти моркви треба вирощувати на відстані близько 1 кілометра один від одного. Ця відстань може бути зменшена до 500 метрів, якщо між двома сортами існує природний бар'єр, такий як живоплід. Щоб вирощувати два сорти поруч в одному і тому ж саду, можна використовувати сортову ізоляцію за допомогою москітних сіток, які відкривають по черзі, або ж за допомогою вуликів з комахами, підфіксованими москітними сітками. Дивіться про методи ізоляції в розділі «Основи насінництва». Цикл розвитку моркви. Східні сорти моркви ведуть себе як однорічні рослини, якщо їх вирощують в умовах довгого світлового дня. Вони дають своє насіння в перший рік вирощування. Для західної моркви виробництво насіння відбувається протягом 2 років. Протягом 1-го року вегетації овочева культура формує коренеплід і розетку листя. Їй потрібен період яровизації, зима, перед тим, як вони зацвітуть і утворять насіння на 2-му році життя рослини. Ранню моркву сіють якомога пізніше в сезон, щоб вона не була перезрілою на зимове зберігання і швидко активізувалася наступної весни.
Залежно від зони вирощування, існують різні способи зберігання взимку моркви, призначеної для виробництва насіння. Очевидно, що простіше залишити її в землі на невеликій ділянці городу, якщо це дозволяє клімат. Шару соломи іноді досить, щоб захистити її від невеликих морозів. У зонах з більш холодним кліматом, де ризик замерзання занадто високий, її слід прибрати до настання сильних морозів і потрібно зберігати в місті, захищеному від морозів. Не залишайте моркву, яка цвіте в перший рік, тому що коренеплоди, які виросли з її насіння, матимуть тенденцію цвісти все раніше і раніше, від врожаю до врожаю. Також уникайте моркви, яка має зелену кореневу шийку, і ту, яка лопається або має кілька коренів. Коренеплоди чистять, не миючи, зрізають бадилля над кореневою шийкою і дають їм висохнути. У будь-якому випадку їх потрібно відібрати відповідно з конкретними характеристиками сорту: колір, форма, міцність, здатність до зберігання. Не менш важливо добирати за смаком, знаючи, що кожна морква одного і того ж сорту може мати різний смак. Щоб спробувати їх на смак, можна відрізати кінчик моркви. Потім відібрані коренеплоди слід продезінфікувати деревним попелом. Відібрані насінники кладуть в пісок, захищаючи від морозів, або в ящики, розташовані вертикально. Їх також можна зберігати в пластикових мішках для зберігання. Ідеальними умовами зберігання є температура 1 градус Цельсія і вологість від 90 до 95%. Протягом зими необхідно ретельно оглядати коренеплоди, щоб усунути ті, які гниють. Потім коренеплоди висаджують ранньою весною, як тільки пройдуть ризики заморозків. Потрібно звернути увагу на висихання пересаджених коренеплодів, яким потрібно поступово звикнути до світла і захистити від занадто сильних сонячних променів. У деяких зонах цвітіння культивованої моркви збігається з цвітінням дикої моркви. Щоб уникнути небажаного схрещування, намагаються зрушити час цвітіння. Для цього можна пересадити коренеплоди насінників у горщики наприкінці зими і помістити у світле місце, захищене від морозів. А потім пересадити їх якомога швидше у відкритий ґрунт. Для підтримки гарного генетичного різноманіття садять мінімум 30 насіннєвих рослин. Ідеально від 50 до 100.
потрібно встановити опори для насіннєвих рослин під час їх росту. Морква формує кілька зонтиків, але не всі цвітуть одночасно. Перший, званий первинним, знаходиться на кінчику основного стебла. Інші, які розвиваються від основного стебла, називаються вторинними. Зонтики, розташовані на прилеглих стеблах, називаються третинними. Зонтики дозрівають протягом тривалого періоду. Бажано збирати їх поступово. Первинні зонтики будуть кращі, тому що вони дають краще насіння. Збирайте вторинні зонтики тільки за необхідності. Їх зрізають з невеликою частиною стебла, коли перше стигле насіння починає осипатися. При поганій погоді можна почати і раніше, бо насіння дуже легко осипається на землю. У більш холодних зонах можна викопати насіннєві рослини з коренем у вересні і залишити сушитися на 2-3 тижні. У всіх випадках рекомендується досушити зонтики в сухому і провітрюваному приміщенні. Насіння буде повільно продовжувати дозрівати під час сушіння. Видалення, сортування і зберігання насіння. Видаляють насіння, розтираючи зонтики руками, в рукавичках, тому що насіння має шипи або колючки. Розтираючи їх прямо на решеті, насіння відокремлюється. Для сортування спочатку використовують решето, яке утримує відходи. Потім більш дрібне решето, яке утримує насіння і видалить пил. Можна насіння віяти або сортувати вручну, щоб видалити дрібні відходи. Потрібно завжди класти в торбинку етикетку з назвою сорту, виду і року врожаю, тому що іноді напис на торбинці може стертися. Перебування насіння в морозильній камері протягом кількох днів знищить личинок деяких паразитів. Насіння моркви має схожість протягом 5 років, яка може тривати до 10 років. Цю здатність можна подовжити за рахунок зберігання при низькій температурі. Насіння моркви іноді може залишатися в спокої протягом перших 3 місяців після збору врожаю. 1 грам необробленого насіння містить від 700 до 800 зерен.